розпочали святкування 120-річчя пожежно-рятувальної частини з богослужіння в архікатедральному соборі апостолів Петра і Павла. Після цього на плацу частини рятувальникам вручили подяки від міської, районної та обласної рад і адміністрацій. Диспетчерка 6-ї пожежно-рятувальної частини Оксана Гаврись розповіла історію створення пожежної частини в Чорткові, перша згадка про яку була в 1899 році. 15 вересня 1939 року на базі пожежного депо, побудованого в 1937 році, була сформована Чортківська міська пожежна команда. В цьому приміщенні дислокується по теперішній час. Нині в пожежній частині Чортківського району працює 48 рятувальників. Її начальник – Володимир Закалов. Ви перші йдете в вогонь, ви перші йдете в дим, ви перші йдете в невідоме, як це було в Чорнобилі, і не знаєте, що чекає і яка небезпека вас чекає. Преосвящений владика Димитрій Бужицької єпархії греко-католицької церкви освятив мурал на адмінкорпусі пожежної частини. Його до 120-річчя рятувальникам безкоштовно намалювали четверо членів студії «Чорна ізолента» Василь Білик, Тарас Римарчук, Володимир Вівчар та Олександр Головко. Розмір стінопису 16 на 12 метрів. Загальна площа малюнка – 180 метрів квадратних. Ідея дуже чому проста. Зверху зображений такий жах. Це щоб показати просто, і щоб люди для людей, щоб в людей думка помінялася до цієї професії, що з яким жахом доводиться стикатися пожежникам інколи, от, з яким злом вони борються і страхом. Дракон – це втілення всього зла та всієї небезпеки, з яким борються пожежники щодня, ну, чи коли їм приходиться це робити. Робота тривала дуже довго. Два тижні майже тривало. День-день, без вихідного, так, ми зранку до вечора працювали, без вихідного. Робота непроста, бо рапована стіна і через те дуже важко якісь деталі вивести досконально, як би хотілося. Також під час святкування відкрили виставку «40 світлин», на яких рятувальники Чорткова. Автор фотографій – Олександр Головко. Чорнобіла, тому що це серйозна професія, і тому тут хотілося передати, можливо, такий характер трошки, якийсь такий, якась серйозність така, напевно, передається в тому. Бо, як ви бачите, всі майже вони такі врівноважені, так, на фотографіях, але деякі там є 4 таких сміхунчика, таких веселих, що вони просто, в них вдалися фотографії хороші, серйозні, але ми вибрали такої іменно ті, які вони де сміялися, бо то так щиро були, як діти. Ярослав Сміхун працює в 6-й пожежно-рятувальній частині Чортківського району 12 років. Нині заступник начальника цієї частини. Чоловік показує пожежний автомобіль, який отримали в 2017 році. На запитання, які моменти запам'яталися під час служби, відповідає так. Було, здається, теж тому 2 роки, це їхав автобус. Він їхав з Коломиї на Одесу. І між Гільницею і Нагіренкою він не справився з керуванням водій. І автобус їхав в кювет. От туди була одна людина, загинула взагалі, автобус на ній був. Це було дуже важко працювати в даний момент, тому що автобус знаходився на Добривому, в будь-який момент міг перехилитися і покритися далі. І от оце я пам'ятаю, що ми там теж проводили евакуацію, рятували близько 30, здається, чи 40 людей, я так точно не пам'ятаю, але я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що одна людина була загинула. Оце такий випадок був трагічний. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Thank you.